Тримають під прицілом і не дають просунутись ворогу захисники аеророзвідки. За час Великої війни вони не лише навчилися вправно підкидати російським підрозділам вибухівку, а й між вилітами самі переробляють звичайні цивільні дрони у бойові. Наш військовий кореспондент Костянтин Мельников побував у майстерні нацгвардійців. Бійці бригади швидкого реагування «Рубіж» зараз працюють поблизу Бахмуту, і їм дуже потрібна підтримка від тих, хто у тилу. Як підтримати аеророзвідників – далі у сюжеті. Тільки обережно. Зараз ми приєднуємо снаряд 40-го калібру до МК. Ми його переробили спеціально, щоб можна було знищувати ворогів. Це, по факту, саморобні штучки, через те, що ми беремо стандартний боєприпас, розбираємо його і зводимо безпосередньо в бойове положення. Ми багато разів розповідали про аеророзвідників і те, як вони переоблаштовують цивільні дрони на бойові. Сьогодні ж покажемо, як це відбувається. Я роблю подарунки, от гарно їх запаковую. Скоро буде Новий рік, і вони будуть очікувати, що до них прийдуть нові подарунки. У всіх має бути свято. Орки теж люблять свято, тільки кожному своє свято. Тобто вони підуть святкувати до пекла. Таку собі майстерню Святого Миколая для окупантів облаштував нацгвардієць Володимир. Саме тут він разом з побратимами переробляє стандартні гранати ВОГ, щоб згодом можна було скидати їх з безпілотника на ворожі позиції. Кумулятивно-осколочні є, просто кумулятивні. Тобто є для техніки, є більше для особового складу. Ось такі, щоб швидше їх туди відправляти. У перервах між бойовими виїздами бійці готують для себе нову порцію снарядів. А їх потрібно чимало, бо ж працює цей екіпаж на одній з найгарячіших ділянок Східного фронту. Працюємо по всіх різних напрямках в околицях Бахмута. Робота дуже різноманітна, робота дуже цікава і водночас хочеться все-таки повернутися до свого попереднього життя. І повернутися, звісно ж, з перемогою. Саме для цього хлопці витрачають увесь вільний час, аби боротьба з окупантом була якомога ефективнішою. Бо ж нині ворог має перевагу в кількості безпілотників усіх типів. В росіян великий для них плюс в тому, що там виділяються просто мільярди, колосальні просто суми для того, щоб вони могли знищувати нас методом коптерів. Бійці хотіли би, аби держава в рази збільшила виробництво безпілотників, бо поки ця галузь здебільшого тримається на самих захисниках та волонтерах. У нас на рівні волонтерства, на рівні простих людей, на рівні нас, самих пілотів. І дуже важливо, щоб держава зараз трішки змінила свій ракурс з постачання і комплектування артилерії та піхоти на більше постачання та комплектування аеророзвідки. Бійці наголошують, вони не закликають зняти забезпечення з інших родів військ, а почати розвивати і новий напрямок. Водночас закликають усіх, хто нині у тилу, не припиняти допомагати. Я хочу передати, до речі, привіт всім ухилянтам і натякнути на те, що якщо ви все ж таки хочете продовжувати займатися своїми справами і жити в цивільному житті, ви мусите продовжувати донатити тільки через те, щоб в нас було більше FPV-коптерів і менше потреби в вас, як в особовому складі. А за кожен донат бійці безмежно вдячні. Наприклад, хочу подякувати волонтерам, ірпінцям з фонду «Незламні серця» за те, що вони допомагають нам з FPV-коптерами, якими ми можемо знищувати ворогів. Це надзвичайна допомога, без якої ми просто б не справились. Упродовж сюжету на екранах реквізити благодійної організації, яка й допомагає нацгвардійцям ударними дронами. І саме зараз кожен може також стати благодійником. Це може змінити хід історії України. В цій війні ми отримуємо перемогу і нарешті зможемо стати одним єдиним класним народом без розподілу на різні сходи і заходи. Так що вірте в Україну, все буде добре. З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук, Факти ICTV. Єдині новини.